З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви сьогодні є. Неймовірні откровення показали нам наші пастори, і дійсно, наскільки Господь Він сильний, наскільки Він всемогутній, адже що неможливо людині, можливо Богу. Моїсей Він вивів народ із рабства. Так само Ісус Христос Він прийшов на цю землю у тілі, щоб врятувати людей від сатанинського рабства. І дійсно, тільки Господь Він дає свободу від проклять, від хвороб, від залежностей, від злиднів, від рабства гріха. І як важливо заключити завіт з Богом. Тільки тоді починає наше життя змінюватися. І сьогодні ми бачимо дуже багато свідчень людей слави Божої, які зцілилися, які звільнилися. І Господь Він спасає від аутизму, Він спасає від різних тяжких захворювань. У Бога одна ціль – це вивести людину із рабства. І як важливо нам дійсно прийняти і не нехтувати Божим подарунком на Різдво. Це зцілення, звільнення та спасіння. Амінь.